8 ранку за місцевим часом ізраїльтяни та палестинці припиняють вогонь. Про перемир'я на 3 доби Ізраїль та палестинський рух Хамас домовилися за посередництва ООН та Сполучених Штатів. Попереду продовження переговорів у Каїрі. Мета – тривале перемир'я. Нагадаю, нова хвиля протистояння на Близькому Сході почалася приблизно місяць тому. Палестинці обстрілюють ракетами ізраїльські населені пункти. Ізраїль веде наземну операцію на території сектора Гази. За цей час у зоні конфлікту, за даними ООН, загинули понад 1300 людей, понад 6 тисяч поранені. Ми раді, що з'явилася можливість на понад добу зупинити кровопролиття. Втім, гарантій немає. Кожна зі сторін по-своєму використає переваги моменту. Проблема складна, і ми намагаємося владнати її роками. І кожен знає, як нелегко було дійти до нинішніх домовленостей і навіть наблизитися до них. Але обов'язок цих людей – зробити все, щоб знайти спільну мову.